Це вправа маятник. Михайло Шаблій виконує її в спортзалі пожежної частини, де працює. Каже, це одна з найскладніших вправ на турніку. Треба дуже мати сильні м'язи кору, мати силу підняти ноги вгору, типу, та втримати в певному положенні, прокручувати з одної сторони в іншу. Рятувальником чоловік працює 6 років. Каже, скільки разів за цей час виїжджав на пожежі, вже не пам'ятає. Це один з автомобілів, на якому ми виїжджаємо на пожежу. Зазвичай на виклик в такому авто їдуть не менше 3 пожежників та водій, розповідає Михайло. 3 таких машини 28 листопада 2019 року приїхали гасити пожежу на вулиці Привокзальній в Тернополі. Тоді загорівся підвал будинку. Через це рятувальники евакуювали більше 50 людей. Цю пожежу гасив Михайло та ще 18 рятувальників. Він розповів, за що любить свою роботу. Ну, в першу чергу ми рятуємо людське життя, робимо дуже хорошу справу, за що нам люди дякують завжди. А це кадри пожежі, яку Михайло Шаблій гасив 24 березня в центрі Тернополя. Там горіла база спецзв'язку. Через задимлення 20 пожежників годину працювали в кисневих балонах. Один такий балон важить близько 16 кілограмів. З ним чоловік може віджатися 70 разів. Михайло тренується тричі на тиждень. З екіпіруванням в становій тязі максимально він може підняти 220 кілограмів, в присіді – 215. Лежачи піднімає штангу вагою 180 кілограмів. Звичайно, заняття спортом допомагають мені тримати себе в кращій фізичній формі та краще виконувати свою роботу. А це відео з останніх змагань, в яких брав участь Михайло Шаблій. Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу в Коломиї. Він відбувся 22 травня. Чоловік виступав у ваговій категорії до 59 кілограмів. Михайло Шаблій, який забезпечив вже собі чемпіона України серед чоловіків у ваговій категорії до 59 кілограмів. 207,5 кілограмів замовляє Михайло на другу спробу, і вага зарахована. За сумою триборства Михайло Шаблій підняв 507,5 кілограмів. Так він виборов одразу 4 нагороди – зажим лежачи, присід, станову тягу і триборство. Каже, далі хоче встановити рекорд України в становій тязі – підняти 235 кілограмів з екіпіруванням. І готується до чемпіонату України з пауерліфтингу наступного року. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.